Вітаю! Ви дивитесь новини на годиннику 8:30 ранку. У студії для вас працює Марта Янко. У центрі Львова невідомий прострелив ногу 20-річній дівчинці, яка грала на скрипці. За інформацією гарячої лінії міста, інцидент трапився у неділю, 22 липня, близько 15:00. 20-річна дівчина грала на скрипці на площі Катедральній, коли невідомий вистрілив їй у ногу. Відомо, що постріл був з небойової зброї. Зараз з'ясовують усі обставини події. У Львові перенесли трамвайну зупинку на Дорошенка. На зупинці вже встановлені відповідні дорожні знаки та розклад руху трамваїв. Про це інформують у прес-службі Львівської міської ради. Посадкову платформу на зупинці зробили підвищеною та облаштували на ній тактильну плитку для людей з вадами зору. Водночас павільйон зі старої зупинки поки не перенесли. Нагадаю, відповідно до нової схеми руху, приватний транспорт буде рухатись по вулиці Гнатюка, далі Університетською та Словацького в напрямку головної пошти. У напрямку до центру, як і раніше, їхатимуть по вулиці Коперника. Також лишиться доступним проїзд із вулиці Ліста до Костюшка через Банківську. У Львові завершився фестиваль «Львів Моц Арт». Урочистий концерт закриття відбувся у неділю 22 липня у Львівській опері. Саме там глядачі почули та побачили оригінальну скрипку Вольфганга Амадея Моцарта, на якій той грав впродовж останніх років життя у Відні. На сцені Львівської опери скрипкові концерти на особистій скрипці Моцарта виконав австрійський музикант Франк Стадлер разом із академічним оркестром «Інсо Львів». Фантастичні враження, абсолютно інакше звучання виявляється, і віртуозність виконавця, це не можна не відзначити, але звучала вона б особливо. Мені так здалося, в всякому разі вона звучала інакше. Другий міжнародний фестиваль класичної музики «Львів Моц Арт» стартував 13 липня. За цей час концерти відбувались на 10 локаціях – у Львові та поза межами міста. Організатори фестивалю вже підраховують приблизну кількість відвідувачів. Загалом на локаціях, і на тих, де треба було купувати квитки, і де вхід був вільний, за попередніми підрахунками, це десь близько 10 тисяч поціновувачів класичної музики, людей, які прагнуть до чогось вищого. Цьогоріч більше ніж вдвічі зросла кількість подій, зросла кількість локацій і кількість днів. Фестиваль тривав 10 днів. Сьогодні у Львові стартує фестиваль літньої пори «Піцікато Кантабілі». На ньому звучатиме класична і сучасна музика. Фестиваль у місті відбудеться вже втретє. Цьогоріч фестиваль отримав статус міжнародного. Учасники приїдуть із 5 країн світу. Стартує музичний марафон у філармонії сьогодні, 23 липня, і триватиме до 9 серпня. Така ідея виникла 3 роки тому, щоб об'єднати музикантів, котрі не мають спокою влітку, які хочуть далі працювати і виступати. А так як у нас влітку у Львові закриваються всі заклади культури, то найвигіднішим цей час ми вибрали власне цю пору, коли не працює ні театри. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові мінлива хмарність. За інформацією Львівського гідрометцентру, в день можливі короткочасні дощі, грози, місцями град. Температура повітря в день коливатиметься від 22 до 27 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Побачимось з вами вже о 13:30. Гарного вам ранку!